З десяток тренажерів та нове комфортне приміщення. У Сімарках, в будівлі колишньої сільської ради, відкрили новий тренажерний зал для усіх жителів села. У оновленому приміщенні тренуватимуться і місцеві школярі. У будівлі тутешньої школи спортивного залу не передбачено. Тож відтепер дітлахи займатимуться у комфорті та теплі. Задоволені, дуже чекали довго. Тепер вже зробили, то можна вже буде там не в телефоні сидіти, а походити, трохи підкачатися, там здорову форму підтримати. Перечинський міський голова розповідає, приміщення було у занедбаному стані. На його відновлення витратили 800 тисяч гривень. Це приміщення колись було сільської ради, ми зараз його називаємо будинок села, тому більшість частини якого було занедбаного стані, тому ми виділили кошти 800 тисяч гривень на його внутрішній ремонт. А діти школи не мали спортивного залу, то ми вирішили оці дві кімнати, тут були дві кімнати, об'єднати в одну, зробити невеликий спортзал для того, щоб діти мали займатися фізкультурою. Крім цього, самі тренажери, село приймало участь у громадському бюджеті і вони виграли проєкт на фінансування тренажерів. Вартість цього фінансування була 65 тисяч гривень і зараз ми вже маємо такий сучасний зал, де тренажерний, де, надіюсь, будуть займатися не лише учні, але і молодь, і всі бажаючі цього села.